дивовижно почалась історія ця. В синім небі з'явилась велика зоря. Про народження Спаса звіщаючи тим, хто розшукував Бога у небі нічні. Роздивляючись знаки небесні усі, в край юдейський зі сходу йшли мудреці, щоб покірно принести дари для царя, в бідній хаті знайшовши святе немовля. Пастухи на полях, сон їх міцно скував, але вмить голос ангела сон перервав. Не лякайтесь, Спаситель народжений вам. Хори ангелів Бога звеличили там. Веселилися в ніч ту святі небеса, а земля зустрічала Ісуса Христа. Так Бог світ полюбив, що Він Сина віддав, щоби всі, хто повірить, Ісус врятував. Якщо ви запросите серце Його, Він вас з радістю прийме до царства свого, подарує спасіння і вічне життя. День Різдвяний впустіть в своє серце Христа. Амінь.